Вітаю всіх, хто у цей час разом з телеканалом «Зет» у прямому ефірі «Акценти». Сьогодні у нашому полі зору місцеві дороги. Що зараз на них відбувається та де чекати покращення, розкаже Тетяна Шинкевич, заступниця начальника з утримання та ремонту доріг КП «ЛУАЖ». Вітаю вас. Добрий вечір. Запрошую долучатися до спілкування у студії і вас, шановні глядачі. 223-91-01 – телефон, за яким можна поставити запитання гостю у прямому ефірі. Також є можливість писати повідомлення у Viber та Telegram. Їх номери на екрані. Тож обирайте зручний вам спосіб, а ми чекаємо на ваші запитання. Вже, пані Тетяно, зазвичай з настанням весни ви звітуєте про те, як пройшла зима, як ви справлялися з негодою, ліквідували наслідки снігопадів, але цьогорічна зима, вона багато проблем, я так розумію, вам не принесла. Як вам зима, що минула, і чи вдалося зекономити на паливних матеріалах, посипних? Як взагалі для вашого підприємства пройшла ця пора року? В этом году была очень неожиданная теплая зима. Мы подготовили 92 единицы техники уборочной, запаслись от севосоляной смеси в количестве 9 тысяч тонн. Также у нас было на начало периода 200 тысяч тонн ГСМ. По сравнению с прошлым годом мы потратили в 4 раза меньше, что существенно нам сэкономило и посыпочные, и ГСМ. За счет экономии ГСМ мы сейчас имеем возможность увеличить периодичность уборки закрепленных за нами территорий. ГСМ, це, будь ласка, розшифруйте. Паливо. Палив, паливних матеріалів, так. Тобто вдалося зекономити, зима була комфортною. І я знаю, що в осінньо-зимовий період зазвичай ремонтні роботи через негоду не ведуться, так? А можливо, за те, що зима була комфортною, все ж таки щось проводили взимку? В прошлом году ми останній раз працювали з асфальтобетоном. Це було у нас 20 декабря, тому що був хороший температурний режим. А установку бордюрів ми производили почти до Нового року. В цьому году ми вже почали працювати з асфальтом з 17 февраля. Угу. Тобто увійшли раніше трішки, да, так? Да. Зараз ремонти доріг можна побачити майже у всіх районах міста. Наші журналісти побували на одній з ділянок. Я пропоную подивитися теж, що вони там побачили. Далі продовжимо розмову. Постійний потік вантажівок та легкових автомобілів. Це щоденний трафік по вулиці Базовій у Шевченківському районі. Лише по цій дорозі можна дістатися міського полігону, куди вивозять відходи. Тож сміттєвози курсують тут регулярно, і ділянку вкрай необхідно підтримувати у належному стані, зазначають шляховики. Зараз тут триває черговий ремонт. Дорога в дуже аварійному стані. Ми виконуємо ямочний аварійний ремонт з обрубкою країв. Ями ми обрубуємо відбійним молотком. Потом очищаем от мусора, пыли, смолим битумом и потом укладываем асфальтобетон, закатываем катком. За сегодня мы то, что мы сегодня планировали, за сегодня мы думаем это все заделаем. Комунальники планують відновити близько 130 квадратних метрів покриття. Воно, сподіваються, протримається 3 гарантованих роки. В связи с тем, что здесь очень большой поток грузового транспорта, практически целый день ездит, ну, будем стараться, чтобы продержалось хотя бы 3 года. Нині алуашівці активно взялися за ремонти доріг по всьому місту. Кажуть, нині встановилася стабільна тепла погода, тож сезон ремонтів відкрито. Температура дозволяє, і сонце, і вже снігу нету. І от починаємо працювати з марта, з початку, з середини. Марина Клюєва, Володимир Кіт, телеканал «Зет». Отже, пані Тетяно, роботи зараз активно ведуться у кожному районі міста, так? Да, після зимнього періоду кожен дорожний участок проводить осмотр дорожнього покриття дорог, составляються карти осмотру дорог і план ремонту, який согласовується з заказчиком. Зараз в кожному районі проводиться ремонт на магістральних дорогах, також ми готуємо дороги, під'їзні дороги кладбищам і працюємо по заявкам з поліції. Тобто, в першу чергу, поки що ці дороги ремонтуєте, да. А далі у вас по плану що? Внутрішньоквартальні дороги, там, приватний сектор? Перечень дорог зависит от заказчика. Заказчик заказывает те объекты, которые нужно ремонтировать, и мы выполняем.
Яка в цілому ситуація зі станом доріг у Запоріжжі? І я так розумію, що зима не надто попсувала покриття. Якщо сравнювати таки... з прошлим годом, то, звісно, в цьому році дороги намного краще, менше ям аварійних, намного краще. Скажімо так, чому дуже багато все-таки після зими, тому що плюс-мінус розрушають дороги. І, перепади температури. Перепади температури. І дуже багато дорог, на яких не соблюдені міжремонтні сроки ремонту. В нашому місті 8,5 мільйонів тисяч метрів квадратних дорог з асфальтобетонним покриттям. По нормативам, кожен рік на кожну тисячу метрів квадратних потрібно ямочного ремонту производити 24 квадрата. Тобто в рік це приблизно 204 тисячі метрів квадратних потрібно зробити в нашому місті. А у нас приблизно фінансування в 4 рази менше. Тому от... Угу. Тобто не встигаєте в терміни своєчасно приводити до ладу? Із-за того, що маленьке фінансування. Цьогоріч воно трохи більше чи ні? Чи все ж таки важливо? Це питання до департаменту, скажімо так, ми не маємо такої інформації. Де стан доріг найгірший? Можливо, в якому районі? Або, можливо, які саме дороги в найгіршому стані у Запоріжжі зараз знаходяться? На ваш експертний погляд. Ну, именно те дороги, на которых очень давно не делался средний ремонт. На тех дорогах, на которых производился текущий ремонт, средний ремонт, те дороги в более лучшем состоянии. А на тех дорогах, которые давно уже не было среднего ремонта, поэтому они в таких аварийных состояниях. Это и трасса Харьков-Симферополь требует и капитального ремонта на некоторых участках. Это улица Истомина, это в некоторых местах улица Украинская. Много дорог, которые требуют среднего ремонта. Даже капітального. Аварійні ділянки, скільки їх у Запоріжжі налічується? І як, з якою швидкістю ви їх ремонтуєте, хоча б так поверхово, щоб вони не були аварійними? Скажем, это больше вопрос к департаменту, потому что мы подрядчики, на их усмотрение, они заказчики и рассказывают, какие дороги нужно выполнять и какие виды ремонта. Ну, а у вас есть, мабуть, же перелік першочергових, и вы ж відстежуєте стан доріг також? Да, и можете рекомендовать до ремонта? Мы проводим осмотр совместно, и потом, конечно, это все обсуждается, и принимается решение, на каких дорогах какой ремонт необходим. Зрозуміло. Люди скаржаться на стан доріг саме до вашого підприємства? Надходять такі скарги? Да, ежедневно около 2-3 жалоб, звісно, буває. Ми розглядаємо ці жалоби, виїжджаємо дуже часто, зустрічаємося з людьми і пишемо наше видіння цієї ситуації. І якщо в рамках своїх договорів ми можемо виконати ці роботи, по согласуванню з заказчиком ми це виконуємо. Ну, як багато скарг надходить, можливо, там в день, чи як ви їх рахуєте? В день приблизно около 3-4. Де найгірше, за думкою жителів, де найгірший стан доріг? От на яку дорогу найбільше скаржиться? Або, можливо, є кілька таких ділянок? В каждом районе есть свои дороги. В основном очень много людей, конечно, жалуются на частный сектор, на внутриквартальки. Внутриквартальки мы же в последнее время ремонтируем только последние несколько лет, поэтому много еще дорог, которые там нужно ремонтировать. Угу. Оці скарги, що до вас надходять від людей, як вони впливають взагалі на вашу роботу? Можливо, це на першочерговість робіт якось впливає, на пріоритетність? Чим більше скарг, тим раніше зроблять, наприклад. Чи так? Да, это тоже, скажем так, чем больше жалоб, тем быстрее мы делаем, потому что в любом случае все эти жалобы учитываются. Тобто можна порекомендувати нашим глядачам, якщо є проблемні ділянки, то да. Щоб пришвидшити процес, то потрібно до вас. І в департамент теж. Да. Зрозуміло. Мої колеги якраз таки і поцікавились у запоріжців, де потрібно ремонтувати дороги, у першу чергу на їхню думку. Я пропоную послухати, що сказали люди. Дніпровське шосе треба терміново відремонтувати. Там дорога в незадовільному стані. У цілому дороги в доброму стані. Я думаю, всі. Ну, кроме проспекта, еще вот сделали, а остальное все. Вы посмотрите, даже на площадь, на центральную, не говоря о дорогах. Ну, на Победе, вот у меня у дочки квартира. Ну, во дворе, ну, это ну, просто мрак. Це, як правило, спальні райони, я маю на увазі, це не центр міста, це Хортицький район, Заводський район. В дворових територіях, тому що не уділяється достатньо уваги дорогам, які знаходяться саме у дворах, та
Найголовніше – побудувати мости та головні транспортні магістралі та артерії міста. Я кожен день приходжу тут і дивлюся, яка у нас площа фестивальна страшна і які дороги біля неї. То хоча б головні вже були зроблені. Адреса от соборна 143, це угловий під'їзд. Асфальт знявся і яма там вийшла. Ну, то, що проспект, він, очевидно, в не дуже стані, це факт. Но также не стоит, ну, мне кажется, забывать за периферию, потому что в некоторых частях просто, ну, даже пройти тяжело, не говоря же, что на машине проехать. И конкретно улицы. Ну, Кармалюка на Космосе, там это просто кратеры. И, ну, Чкалова, Чапаева, само собой, подобные улицы на периферии. Пані Тетяно, як ви прокоментуєте почути, можливо, якісь із цих доріг, зазначених нашими опитаними запоріжцями, можливо, вони вже стоять у плані, на черзі у вас на підприємстві? Ну, по проспекту Соборному в ближайшее время ми будемо производити ямочний ремонт. Також в основному жителі жалувалися на внутріквартальні дороги. Ежегодно на внутріквартальні дороги виділяється около 30-40 мільйонів. Тому, так як кілька років назад їх взагалі не ремонтували, то я думаю, все одно ситуація улучшається. І тут же потрібно писати жалоби балансоутримувачам, щоб ці внутріквартальні дороги попали іменно в перечень ремонту. Ну, я так розумію, що певний перелік вже він є. Каждая райадміністрація у нас балансосодержателями цих дорог. Чи є ще час, щоб подати ці дороги? Є райадміністрація. Звісно, ці списки, вони формують, буває таке, що виділили гроші, виконали ремонт, а вже новий список готовий. Тому краще, чим раніше, тим краще, звісно, подавати такі жалоби. Але чим більше жалоб, тим більше шансів, що іменно цю дорогу внутріквартальну зробити. Ну, і, звісно, ви коли інспектуєте, ви ж теж, мабуть, бачите стан покриття і що треба от його ремонтувати або ставити цю чергу якомога швидше, так, тому що може стати аварійним. Да, заказчики всегда приглашают нас на такие осмотры. Мы вместе выезжаем, смотрим, какой вид ремонта лучше сделать, как это правильно сделать, как отвести воду с данного объекта, что можно предложить в рамках этих договоров. Поэтому мы всегда... Замовники – это райадміністрація? Да, по внутриквартальным дорогам – это именно райадміністрація. Є запитання у глядачів. Будет ли ремонт по улице Макаренко и Енисейской? Не уточнили, в якому районі? Это Вознесеновский район. Там очень плохое покрытие, очень много нужно туда финансирования. В прошлом году мы уже начали ремонт этой дороги. И я думаю, в любом случае принимает решение о ремонте дороги заказчик, то есть департамент. Но на эти дороги очень много жалоб. Я думаю, наш заказчик рассмотрит эти жалобы, и в этом году, я думаю, мы будем там ремонтировать эти дороги. А, до речи, как давно скаржатся на эти дороги? Ну, от тому Макаренко и Енисейскую, стану... ну, уже года три точно есть жалобы. Тобто три роки, а ви кажете, що швидше ну, тоді все равно, зі скаргами. Там дуже багато дорог, де є просто промзони, де нет частного сектора, де нет жилих домов, поэтому в первую очередь ремонтируются дороги там, где есть жилой фонд. А там именно есть такие отрезки дороги, где просто промзона. Поэтому из-за этого немножко отдвигается эта дорога. Угу. Зрозуміло. А ремонт внутрішньоквартальних робіт, він залежить лише від фінансування, чи, можливо, є якісь складнощі саме в проведенні цих робіт? Да, очень много сложностей по работе на внутриквартальных дорогах. Это связано с транспортом наших горожан, потому что не всегда получается убрать технику. Хотя нам помогают развешивать и объявления, но бывают такие машины, которые стоят очень длительное время возле подъездов, и которые ну, просто убрать нереально. Даже никто не знает, чья эта машина. Мы и полицию вызываем иногда, чтобы хотя бы уточнить, где живет владелец этого транспортного средства. Также очень проблематично работа во внутриквартальках из-за того, что очень давно там не было обрезки деревьев. Наша техника очень высокогабаритная, поэтому в некоторых местах наша дорожная фреза просто не может проехать. Бывают такие случаи, что мы иногда сами стараемся хоть как-то там, чтобы наша техника прошла. Поэтому вот такие есть. И бывают такие дворы,
Там, где наши большие самосвалы для того, чтобы подвести асфальтобетон, просто не могут проехать. Поэтому мы специально берем маленькие машины для того, чтобы мы могли как-то увернуться по этим внутри кварталкам. Вот как вы выходите из таких ситуаций? Например, запланированный у вас ремонт внутрішньоквартальної дороги, ви туди приїздите, з технікою машини стоять, поліцію викликали, машини не прибрали. Ви техніку відправляєте назад, і як тоді, коли ви повертаєтесь на цю дорогу, чи що робити? Скажімо так, ми всегда заранее предупреждаем всех заказчиков, тех, которые там ОСМД, которые там владельцы, да, постоянно развешиваем объявления, и вплоть до того, что ходим по каждому подъезду и спрашиваем, чья машина, и стараемся, ну вот мы за 2-3 дня начинаем готовиться. Ну, скажем так, еще пока не было такого случая, чтобы мы объехали асфальт в какую-то машину. Угу. Ну, роботи все одно намагаєтесь проводити, тому що це, мабуть, конечно, з вашими планами потім узгодити важко. Ми зарані підготовлюємося, щоб не було неожиданностей. Дороги приватного сектору, яка їхня черговість ремонту, ну, проведення там, пріоритетність цих доріг, наприклад, вони в останню чергу ремонтуються, чи якому вони взагалі стані? Чому так багато скарг на них? Дороги частного сектора, вони ремонтируется на уровне всех остальных дорог. Сначала, конечно, мы каждый год проходим по магистральным дорогам, там, где самая большая интенсивность движения, и потом идем на второстепенные улицы. Дороги частного сектора мы ремонтируем. Есть, конечно, дороги, которые с грунтовым покрытием. На эти дороги ежегодно тоже выделяется финансирование, там производится, нарезается корыто, отсыпка производится шлаком и сверху асфальтобетонной крошкой. Конечно, есть такие дороги, которые мы пока не можем ничем помочь, потому что эти дороги с очень большим уклоном, и весь материал, который мы туда заложим, он после дождей все, скажем так, придет в негодность. Поэтому с таким большим уклоном на таких дорогах только единственный вариант – это капитальный ремонт таких дорог. А таких дорог, ну, очень много. Вот частный сектор в Шевченковском районе, который под уклоном, там вот, где Зеленый Яр, там таких дорог очень много. То есть угу. каждую такую дорогу нужно выполнять капитальный ремонт дороги для того, чтобы это покрытие сохранилось. Пані Тетяна, є телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, слухаємо вас. Ваше запитання, будь ласка. Алло. Вітаємо вас, запитання, будь ласка, ваше. Так, у мене вопрос такий. Добрий вечір. Доброго вечора. Коли буде значить ремонт дороги по вулиці Нагнибіди, це Южний мікрорайон, від вулиці 40 років Побіжди до вулиці Заводської, який проходить мимо нынешнего сельпо, бывший Амстор, через второй круг с выходом на улицу Заводскую туда, на выход на космос. Дорога ужасная. Дякуємо за дзвінок. Скажем так, на следующую неделю планы сейчас согласовываются. Пока этой дороги в планах у нас нет, но мы завтра с департаментом, я думаю, проедем, посмотрим на эту дорогу. Если будет принято решение о ремонте, то будем ремонтировать. Цікаво, скільки коштує ремонт саме такої дороги? Нужно поехать посмотреть, о чем идет речь. То ли этой дороге нужен текущий ямочный ремонт, то ли там средний ремонт, то ли там уже нужен капитальный ремонт. То есть нужно посмотреть покрытие, в каком состоянии покрытие. Є ще запитання глядачів. Пишуть, частний сектор від вулиці Начальної, Ласаля, Футбольна і Хрустальний переулок, Заводський район, предусмотрений ли ремонт? Куди обращатися? Скажем так, на данный момент у нашего предприятия пока нет договоров по ремонту частного сектора. Как только такие договора будут, то заказчик сразу предоставляет список объектов. Пока нет договора, мы пока не понимаем. А чому немає договору? Потому что сейчас происходит процедура торгов. Если мы выигрываем торги, с нами заключается договор, и мы потом ремонтируем определенные дороги. Є ще дзвінок. Слухаємо глядача. Вітаємо вас. Ви в ефірі. Ваше запитання, будь ласка, ви в ефірі. Сейчас, хорошо, слушаю. Алло. Будь ласка, ваше запитання. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Я хотіла б у вас спросити такий вопрос. Я живу по на космічному мікрорайоні, возле Комунаровського ринку. У нас тут во дворі, де Сєврокольцевая 15, сильно великі ями. И получается, рыночные машины заезжают к нам во двор, и во дворе тоже у нас ямы. Как можно это сделать, чтобы заделать эти ямы? Дякуємо за дзвінок і за інформацію. Да, нужно обратиться в райадміністрацію, потому що райадміністрація является
балансосодержателем этих дорог, и райадміністрація поставить план ремонта. Ну, і бачите, така ситуація, що машини, я так розумію, крупногабаритні, заїздять у двір і теж, мабуть, псують дорогу. Дорога розрахована на такі вантажівки. І взагалі, як з цим бути? Можливо, кудись звертатися теж можна, щоб ці машини не заїздили у двір? Скажімо так, не можу порекомендувати. Може бути, в поліцію звертатися до такої ситуації. Зрозуміло. Ну і ще запитання від глядачів з приводу приватного сектору. Планується ли ремонт дорог в частному секторі в Дніпровському районі, в частності по вулиці Логінова? Ще раз говорю, поки немає перечні дорог по ремонту, але ежегодно в кожному районі дороги частного сектора ремонтуються. Тому цю інформацію потрібно буде уточняти в департаменті або в райадміністрації. А, до речі, де можна цей перелік побачити? Чи та дорога, яка цікавить глядачів, внесена у перелік ремонтних робіт? Коли, де це подивитися? Департамент інфраструктури або райадміністрація определеного району. Минулого року я знаю, що парк КП «Луаж» поповнився новою спецтехнікою. Маємо про це коментар. Давайте послухаємо і продовжимо розповідь. В 2019 році закупили фрезу для холодного фрезерування дорожнього полотна «Віргент ВС-100CF» мощністю 330 лошадиних сил, глибиною фрезерування до 330 мм, шириною фрезерування 1 метр. Эту технику купили на смену старой фрезы В500, которая была в эксплуатации 24 года. Отличие новой фрезы от старой – это то, что фрезерование производится по ходу движения самосвала наперед. Также глубина фрезерования отличается. У фрезы В500 глубина фрезерования составляет до 160 мм, в новой фрезе составляет 330 мм. Также отличается производительность фрезы. В старой фрезе производительность составляла около 70 кубов в час, в новой фрезе составляет теоретически до 170 кубов в час. Пані Тетяно, замить прокоментуйте про оновлення вашого автопарку спецтехнікою. Зараз пропоную дати слово глядачеві, тому що чекає людина. Вітаємо вас, ви в ефірі. Ваше запитання, будь ласка. Алло, здравствуйте. Ваше запитання, ви в ефірі, будь ласка. Я живу на вулиці Кузнецова більше 30 років. Центральна вулиця за все це час ні разу не ремонтувалась. Ну, місцевий ладочний ремонт. Дворовые проезды от Кузнецова 32-30, проезд к магазину «Апельмон», ямы очень огромные, даже грузовые машины с собой проезжают. Последний раз ремонтировались предыдущие депутатские выборы, это лет 8 назад было. Хотя бы ямочный ремонт дворовых проездов можно как-нибудь сделать? Дякуємо за дзвінок. Пані Тетяна. Значить, вулиця Кузнецова, зараз називається Ніколая Коріщенка, ямочний ремонт проводиться там ежегодно. Це точно. Іменно сама та дорога. Ну, тоді бачимо, що він не дуже ефективний, раз є. Скажемо так, що на кожній вулиці весною є определенне кількість необхідності ямочного ремонту. Ну, по самій дорогі ми там ремонтуємо її постійно. По внутрішнім дорогам, я ще раз говорю, що потрібно звертатися в райадміністрацію. Райадміністрація складає перечень тих дорог, які необхідні для ремонту. Там от жителі ще говорять, рядом сусідня вулиця, це вулиця Кольорова, да, там, скажімо так, самого покриття майже вже нет, але там теж з однієї сторони йде жилий фонд, з іншої сторони промзона, тому завжди такі дороги ремонтуються, скажімо так, во вторую очередь, тому що коли є вибір там, де тільки є жилий фонд, або там, де є промзона, то вибирається тільки там, де є жилий фонд. Пані Тетяно, ми прослухали перед дзвінком коментар вашого колеги. Цікаво, як часто оновлюється автопарк, тому що бачимо, що попередній фрезі було 24 роки. Чи багато у вас взагалі такої техніки? Як це позначається на вашій роботі? На нашому підприємстві всього 194 єдиниці техніки. Із них до 5 років – це 51 єдиниця, до 10 років – це 20 єдиниць, і які більше 10 років – це 123 єдиниці. Ми дуже сильно хотіли эту фрезу, потому что у нас есть огромная необходимость в ней. У нас 7 дорожных участков, и для выполнения качественного ямочного ремонта все-таки необходима эта фреза для увеличения объемов. Старая фреза уже не такая продуктивная, поэтому эта новая фреза поможет
быстрее и качественно выполнять ремонт в каждом районе. А насколько она покращит и якость, и пришвидшить ваши работы, как в сравнении со второй? Скажем так, мы пока еще не выводили ее в работу, но я думаю, в раза в 4 она улучшит и качество, и производительность нашей работы. Ежегодно нашим предприятиям, благодаря городу, покупается какая-то новая техника. В прошлом году это была фреза, позапрошлом мы купили 2 маленьких погрузчика, которые помогают нам убирать тротуары, которые помогают нам убирать зимой. Мы благодаря этим маленьким тракторам можем подметать тротуары. До этого было закуплено еще несколько экскаваторов. Ежегодно в наше предприятие закупает благодаря городу какую-то технику. С новой техникой якість робіт покращиться, не тільки швидше стануть роботи і там об'єми більшими. Гарантия на ваши работы есть же? Гарантия на наши работы, конечно, есть. Согласно договоров, у нас на ямочный ремонт в пределах ремонтируемой карты год гарантии. Если это средний ремонт, то это 3 года гарантии. Ежегодно нашими представителями совместно с заказчиками производится обследование объектов, которые мы выполняли. Если там есть какие-то дефекты, то мы эти дефекты устраняем за счет собственных средств. Конечно, новая техника позволяет и более качественно выполнять работы. И если раньше, скажем так, тоже корыто, которое для установки бордюрного камня нужно, необходимо было вручную это все выполнять, то это было намного более длительный процесс. Сейчас это все мы делаем нашими новыми тракторами, гидромолоты у нас очень хорошие. Поэтому все это намного быстрее. Чем больше хорошей техники, тем быстрее и качественнее мы можем выполнить заданные работы. А как часто доводится потом по гарантии выполнять работы? Скажем так, у нас почти не было никогда такого, что где-то разрушалось. А бывает такое, что на стыке ремонтной карты прошлого года и этого года именно старый асфальтобетон разрушился, но мы всегда обрубываем эти участки и выполняем ремонт. Ну, скажем так, что почти... Через что это трапляется? Я же говорю, что у нас именно новая карта, она всегда в нормальном состоянии. Бывает такое, что реально возле этой ремонтированной карты разрушился старый асфальт. Поэтому вот... Зрозуміло. До речі, розвиток дорожньої інфраструктури є одним з пріоритетним напрямком у всьому світі. Зараз це не просто будівництво доріг, а вже і цілі комплексні проекти. Про що йдеться, далі подивимося в нашому огляді. У США переважна частина доріг побудована з бетону, для трас, на яких передбачається активний рух великовантажного транспорту, спочатку риють яму близько метра глибиною, після чого шарами укладають гравій, пісок і глину, поливаючи кожен матеріал водою і вапняним розчином. Після цього укладають асфальт товщиною 5-7 см та беруться до заливання бетону. Гарантійний термін такого шосе – 25 років. В Японії так само використовують бетон в якості основного матеріалу для будівництва доріг. Завдяки йому японці зводять багатоповерхові дорожні розв'язки. У будівництві і створенні проєктів магістралей беруть участь десятки фахівців, кожен з яких несе відповідальність за певну ділянку. У Німеччині головною особливістю при будівництві доріг є так звана велика подушка. Вона може сягати 2 метрів. Тільки після підготовки дорогу покривають надміцним бетоном або асфальтом. Кожна відремонтована ділянка має свій гарантований термін експлуатації. І якщо за цей час з'являються вибоїни, то компанія, що займалася будівництвом, робить ремонт за власний рахунок, змінюючи при цьому велику ділянку, щоб уникнути подальшого руйнування дороги. Китай також не відстає від інших країн. Компанії, які виконують будівництво, дають гарантії на свої дороги на термін орієнтовно 20-25 років. Але головна їхня особливість при будівництві полягає не тільки в якості, але й в швидкості. Прокладають 750 метрів за годину. Втім, є і країни, які підходять до будівництва доріг нетрадиційно. В Нідерландах планують використовувати замість звичного асфальту пластикові відходи. Розробники мають намір збудувати з них блоки, які потім укладатимуть підготовлені траншеї як конструктор. Нові дороги мають витримувати температуру від 40 до 80 градусів і підходитимуть для прокладання на будь-якому типі ґрунту.
Французи вирішили поєднати будівництво доріг та зелені технології. Розробили проект створення автобанів, оснащених сонячними батареями. До наступного року фотоелектричними панелями мають покрити 1000 кілометрів доріг Франції. Розробники зазначають, проект забезпечить енергію 8% населення. Пані Тетяно, ви ж, мабуть, також вивчаєте міжнародний закордонний досвід. Де, на вашу думку, найкращі дороги? І, можливо, якийсь із цих досвідів, із цих варіантів підійшов би для Запоріжжя, які ми щойно подивилися? Скажемо так, що наш руководитель каждый год ездит на выставки дорожной техники. Mm-hmm. Поэтому мы, когда обсуждаем вопрос приобретения техники, мы стараемся всегда выбрать ту технику, которая по последним показателям, это лучшая техника, которая предоставляется сейчас на таком рынке. Мы, конечно же, совместно с департаментом изучаем все новые технологии, пытаемся усовершенствовать свою работу. Также наш департамент всегда, когда прописывается договора, улучшается, требует улучшения качества материала, потому что все дороги зависят от качества материала, от соблюдения технологии и, понятно, от техники. Поэтому с каждым годом для того, чтобы быть конкурентными на рынке, мы и технику покупаем, и обучаемся сами, и пытаемся усовершенствоваться. Технику купуете, а технология изменяется и материалы для ваших работ в том числе? Скажем так, заказчик ежегодно усовершенствует технику, усовершенствует требования к материалам. То есть, если это асфальт, то уже асфальт марки А, уже какие-то другие марки асфальта с пластификаторами. То есть, чем лучше качество материала, тем, конечно, будет лучше наши дороги. Ще таке питання. Якщо водій транспортного засобу на неякісній дорозі пошкодив транспорт або трапилась аварія, хто відповідальний? Ну, саме через те, що колесом вскочив в яму, наприклад. Чи позивалися до вас? В такій ситуації потрібно звертатися до владельцю дорог, тобто до балансосодержателю. Ви не являєтесь балансоутримувачем жодної з доріг? Ні. Тобто ви як підрядна організація тільки здійснюєте ремонт? Так. Да. Зрозуміло. Вам невідомі такі випадки? Ні. Зрозуміло. Хто за дорожню розмітку відповідає? Тому що це теж частина доріг. Скажем так, що всі види робіт, які на дорогах, це все, всі ці види виконуються, роботи після проведених торгів. Тобто, як звичайно, на торги виходять кілька компаній, хто виграє, тут і производить ці роботи. У вас багато конкурентів у Запоріжжі? Ну, так. Конечно. И в прошлом году мы уже не могли заниматься разведкой, потому что у нас, скажем так, нет в штате достаточного количества работников, и поэтому мы пока разметкой не занимаемся. Сама разметка, для того, чтобы ее наносить, необходима это и краска, растворитель, это вот шарики, которые необходимы для нанесения этой преднанесения, и специализированные машинки. У нас сейчас этого нет, поэтому мы не выходим. А раньше вы працювали ж с разметкой, а что трапилось? Технологии пишут? Вперед, чи що? Скажем так, что нет у нас в штате работников таких. А, саме рук не вистачає. Да. А взагалі, именно для розмітки, да, с этим у нас пока. Взагалі, чи вистачає вам на інші роботи робочих рук, матеріалів? На даний момент, сейчас пока мы не работаем усиленно с асфальтобетоном, поэтому все наши работники в основном задействованы на уборке города. Мы сейчас убираем после зимы остатки от всей соляной смеси. Это и дороги, и тротуары, и все абсолютно, все ми зараз вичищаємо і приводимо в надлежащее санітарне состояние. Тобто у вас для уборки, сезонні... для ремонту, да, зараз у нас хватає мощностей і сотрудника хватає. А це всі сезонні роботи, які зараз ведуться вашим підприємством, тобто почалися ремонти і прибирання? Да, да. Ну, прибирання, я так розумію, у вас не так багато, як завжди після зими. Из-за того, что нет такого огромного количества отсево-соляной смеси на дорогах, мы увеличили кратность. То есть, если мы раньше пылесосом тот же проспект Соборный убирали там раз в неделю, то теперь мы можем убирать ежедневно его. Ну, останнє запитання. От ті матеріали, що були зекономлені цьогоріч на нашій комфортній зимі, вони залишаться на наступний рік, і можна сказати, що можна більше коштів, можливо, на дороги виділяти.
якщо не треба буде купувати нові матеріали? Всі матеріали, які у нас є, звісно, вони у нас всі заскладіровані. Соль, смесь, це все у нас в складах, воно нікуди не дінеться. Звісно, будуть чекати наступної зими. Скажімо так, із-за цього, звісно, ми можемо менше потратити грошей вже на ці матеріали і більше закупити ГСМ для того, щоб краще вбирати наш город. Дякую вам, пані Тетяно, за розмову. На жаль, наш ефірний час вичерпано. Це була Тетяна Шинкевич, заступниця начальника з утримання та ремонту доріг КП «Елуаш». Інформаційний вечір на телеканалі «Зет» триває. Одразу після прогнозу погоди і новин дивіться програму «Черговий по місту». У гостях заступник міського голови Анатолій Пустоваров, тож не пропустіть. А я бажаю вам вдалого завершення дня, гарного настрою і бережіть себе. Побачимось.